Уже не вперше у програмі «Актуально» будемо говорити про дерусифікацію та декомунізацію, а говорити є про що, адже попри те, що цього тижня на сесії Луцької міської ради перейменували 5 вулиць, ще понад 100 залишається із назвами росіян у Луцьку. І, власне, чому так сталося? І як зробити так, аби українізувати вулиці Луцька? Будемо обговорювати сьогодні ці питання із Сергієм Григоренком. Це колишній заступник Луцького міського голови, колишній депутат Луцької міської ради. Історик, вітаю вас сьогодні у нашій студії. Доброго дня. Знаю, що в принципі в Луцьку така декомунізація розпочалася ще в 7-му році, але ви активно займалися от з 2010-го, ми говорили перед ефіром, до 2015-го року. Так. Розкажіть, що тоді було зроблено і чому, власне, не усі ті вулиці, які є нині на часі, які обговорюють, були тоді перейменовані? Дивіться, в чому була проблема? Взагалі в Луцьку було декілька етапів перейменування вулиць. Саме перший був в перші роки незалежності, коли там Леніна на проспект Волі поміняли, Карла Маркса проспект перейменували на проспект Відродження, проспект Правди став проспектом президента Грушевського. Тобто це був ще 90-ті роки. Це каденція дуже-дуже очікувано. Знаєте. Самі центральні вулиці, да, тоді ще міським головою був Антон Кривицький, декілька скликань. Тобто це було таке базове перейменування. Але лишились десятки, можливо, навіть декілька сотень вулиць другорядних провулків, які мали або такі відверто комуністичні назви, або назви, пов'язані з Росією. Чому так ви кажете? Дійсно, я погоджуюсь, що ми не встигли все зробити, але було декілька причин на те. Перша причина, що ми це робили з влади Януковича, нагадаю. Тоді була центральна влада, президентом, на жаль, був тоді Янукович. Не було ніякої централізованої державної політики. Більше того, навпаки, був курс на Росію. Тобто не було закону про декомунізацію, коли ми починали, я маю на увазі, 10-й, 11-й, 12-й рік. Це перше. Друге, не було до цього так, як зараз готове більшість суспільства. Тоді суспільство 50 на 50 поділилося. Тобто хтось підтримував, але значна маса не підтримувала. Вам нема чим займатися, ви створюєте нам проблеми. Хоча ми людям пояснювали, жодних проблем для фізичних осіб, для мешканців Луцька немає. Єдине, що їм треба буде піти, коли їм буде зручно, в ЖЕК, і просто поміняти в паспорті штамп при реєстрації, впишуть. Це там займе 10-15 хвилин. Більші деякі проблеми – це для юридичних осіб, бо там перереєстрація фірми. Тому, по-перше, не визріло суспільство. І третє, що в міській раді, нагадаю, в тій каденції існувала навіть фракція партії регіонів, і вони активно протидіяли. Тобто вони виступали на сесіях, що цього не варто робити. Вони підбурювали людей. І були такі випадки, ми йшли ж за процедурою. Тобто була комісія, яку я очолював як депутат. В комісію входили краєзнавці, там історики, наприклад, Петро Троневич входив, Леся Бондарук, науковиця теж відома, представниця Інституту національної пам'яті, депутати активні. Ми напрацьовували якісь рішення, якісь бачення, потім їх публікували, і тут починалося на окремих вулицях протидія. Наприклад, приходив якийсь лист, де десятки підписів, ми мусили на нього реагувати. Ми навіть виїжджали, от там, де з тих вулиць, де приходили заперечення, от ми проти перейменування. Ми намагалися з ними комунікувати, виїжджали туди, депутатською комісією. Там нас кричали, сварили. Тому в тих умовах було набагато складніше, бо ще раз кажу, не було державної політики, Янукович, значна опозиція. Зараз, я вважаю, це треба завершити. Тим не менше, ми виробили підхід і змогли тільки, навіть в 11-му році, в складному році, для перейменування за несприятливої ситуації, перейменувати 27 вулиць тільки в 2011 році. Ми робили підхід за такими критеріями. Якщо була можливість, ми вертали вулиці історичну назву. Ну, наприклад, можу навести як приклад такої назви. От, наприклад, вулиця Пролетарська – це район Львівської. Ми змінили на Рогову. Рогова. Тобто ми знайшли з допомогою істориків, що була назва Рогова. Вулиця Горького, це біля міської ради, стала П'ятницькою гіркою, тому що це відоме теж місто. Думала, що спокон віків вона П'ятниця гірка. Ні, Горького. Станом на 2011 рік, Україні було вже 20 років, але це була вулиця Горького. Тобто, де була можливість, це було урочище, або була стара назва, вертали, отак Рогова. Далі, це перший підхід. Другий варіант, якщо вулиця нова, тобто не було старої назви, ми намагалися давати назви, або які відображали її розташування географічне,
або пов'язане з Волинню. Ну, прикладом таких вулиць, наприклад, є вулиця Колгоспна стала вулиця Садовою, бо там сад, наприклад. Вулиця Невського стала вулицею Цукровою, бо там цукровий завод. Тобто, ну, така вулиця Олега Кошового стала вулицею Балківською, бо вона в районі Балки. Тобто, другий підхід був такий місцевий. І третій підхід – це називали вулиці, в третю чергу, назвами, ну, скажімо, загальноукраїнських героїв або загальноукраїнських відомих подій. Ну, наприклад, вулиця Котовського стала вулицею Холодноярською, вулиця Краснодонців стала вулицею князів Островських. От, тому от такий в нас був підхід. І ми, в принципі, працювали. Вулиця Тюленіна стала вулицею Петра Могили, там, вулиця Свердлова Покольчуків, ну і так далі. Наприклад, вулиця Бринського стала вулицею архітектора Метельницького. Ми вшанували відомого архітектора, який чимало зробив для Луцька. Це на прохання і його родини, і, скажімо, ну, тобто, тут в чому має бути, на мою думку, чому воно так, можливо, зараз не йде, хоча зараз умови набагато сприятливіші, і суспільство готово, да, ну, через агресію Росії. Має бути людина, яка це все буде рухати. Це має бути або депутат міської ради, або секретар міської ради. Я знаю, що цим займався... Тобто представник влади. Недостатньо, так, що хтось зорганізувався. Ні, це дуже добре, що громадськість ініціює. Молодці наші історики, науковці, громадські діячі, журналісти. Це супер, тому що на владу іноді, я сам як колишній представник влади, на владу іноді треба, ну, тиснути, нагадувати її, бо у влади багато проблем, і якщо бачите проблему, це ви правильно робите. Але очолити процес, очолити цю комісію має представник влади. З моєї точки зору, найкраще, щоб це був або депутат міської ради, або секретар міської ради, так як я був свого часу. Але знову ж таки провладний, правильно? Та, ну той, хто зможе організувати процес, немає різниці. Там, бачите, і знову таки, якщо ми говоримо про владу опозицію, я не бачу яскравої опозиції в нинішній Луцькій міській раді. Так, є по окремим питанням різні позиції в різних фракціях. Але коли ми працювали, я працював в кількох каденціях, в нас була жорстка опозиція, то була партія регіонів, то були інші, тобто там дискусії були. Тому зараз треба, щоб людина, по-перше, яка буде двигуном цього процесу, да? І по-друге, щоб, звичайно, міський голова сказав, ну, співпрацював з цією людиною. Тоді, якщо є і той, хто рухає, і той, хто підтримує на вищому рівні, тоді буде успіх. Просто от у мене одразу виникає дисонанс, я думаю, що у глядачів так само, тому що 2022 рік в Луцьку перейменували нарешті останні 5 вулиць, це ті, які дерадянізують, так би мовити. Тільки 5, а ще залишилося 100 і більше, ніж 100. А у 2011 році ви змогли перейменувати 27. При шаленому спротиві. Із партією регіонів, із Януковичем, і без війни, і навіть ще без Майдану. Розкажіть, чому, от ви сказали, що немає когось такого, можливо, при владі, який є поштовхом того. Що ще? Чому це так довго відбувається? Тільки це. Бо дивіться, всі інші фактори зникли, які були в нас. Нема такої суттєвої опозиції. Більшість населення, на відміну від ситуації 11 років тому, набагато більш готові. Тобто зараз просто влада, міський голова мав би визначити, попросити навіть, доручити якомусь депутату чи секретарю міської ради, і за рік цю роботу можна зробити. Бо я пам'ятаю, коли ми перейменовували цих 27 вулиць, це була робота півроку. Чого? Декілька місяців ми радились, тобто збиралися, визначили перелік вулиць, які, ну, першим чином різали око, як то кажуть. Ми не могли все, вирішили поступ, виробили оці критерії, як перейменовуємо, да? Коли ми вже напрацювали перейменування, ми винесли його на громадське обговорення, повісили на сайті міської ради. Далі ми зустрічалися з людьми на цих вулицях, не на всіх. Тобто це процес. І я вважаю, якщо б був менеджер процесу і міський голова це підтримав, за рік можна це все зробити і забути. Гаразд, якщо повернутися до тих 5 вулиць, то станом на квітень проголосували за це і вступить в силу лише у жовтні це рішення. Чому це так довго? Це завжди так було? Це, ну, так дивіться, має бути? В нас так само, я пам'ятаю, коли ми в 11-му році прийняли рішення, там теж була дискусія, чи ми приймали його наприкінці 11-го року, чи воно вступає в дію з 1 лютого 11-го року, чи там з 1 жовтня. Вирішили теж відтермінувати, щоб виготовити таблички, щоб підготувалися відповідні служби до перейменування. Це не страшно, головне принципове рішення прийняти. До речі, ми, я ж знову наголошую, не було ніякого закону. Це була добра воля депутатів Луцької міської ради, які розуміли, як патріоти міста, що не
не може бути таких вулиць. Так, це не найголовніша проблема в місті, але вона є. Це наша свідомість, це наша культура. Це, зрештою, ну, ганебно, якщо вулиці названі якимись комуністичними діячами. От нас, крім декомунізації, я для прикладу наведу, була така вулиця Московська. Вона не підпадала під закон про декомунізацію там 15-го року, але ну не могла така вулиця бути. Перейменували в 16-му році на вулицю Хурсенка, наприклад. Далі був у нас герой Василь Моїсей. Було ну звернення, скажімо, громадських організацій, родини, щоб його вшанувати гідно, Героя Небесної Сотні. І ми знайшли таке рішення спільно і перейменували частину проспекту Перемоги Василя Моїсея. Тобто не обов'язково чекати закони чи вказівки зверху. Ну ми ж кожен як патріот свого міста сам бачить, що таких вулиць не може бути. Ще запитаю вас, знову ж таки, як колишнього представника влади про вартість цього всього, тому що зараз говорять і в коментарях багато людей про те, що ви кажете, що люди більш зорганізовані нині стали і готові це приймати. Якщо там раніше 50% на 50%, то зараз точно не 100, а десь, я так думаю, що 70 максимум так само. Тобто навіть війна не настільки впливає на людей, на свідомість і до того, що вони звикли. Скільки це буде коштувати? Чи це настільки дороговартісно, як всі кажуть? Ні, неправда. Це буде коштувати декілька десятків тисяч гривень, тобто сума виготовлення оцих табличок і робота, щоб ці таблички розвісити. Для людей, для фізичних осіб, для мешканців Луцька, які живуть, нічого не коштує. Просто їм треба буде прийти, ну, зараз в ЦНАП і поміняти, скажімо, реєстрацію. Ну, тоді це було ЖЕКи. ЖЕКи за місцем проживання. Вони приходили там в паспортний відділ ЖЕКа і просто їм ставили інший штамп. Це буде коштувати якісь невеликі гроші для юридичних осіб, які там розташовані, бо їм треба буде змінити реєстрацію. Тобто піти в ЦНАП, сплатити мито, тобто це як перереєстрація фірми. Але для фізичних осіб, для лучан, воно не коштує нічого. Для бюджету, ну там 50-70, можливо, там 100 тисяч гривень, хоча вулиць небагато, просто виготовити таблички. Нема ніякої ціни. Ціна копіючна. Але це все-таки моральний фактор, який ми маємо якби виконати в нашому місті і припинити існування таких вулиць. Дуже багато людей погодилися з тим, що гаразд, радянські герої – це радянські герої, перейменуємо. Навіть з Ярощука там на Тимошенка погодилися, Федорова, попри те, що люди там десь таблички ставили, що це Івана Федорова, а не того Федорова, що цей. Тобто змінювали, але погодилися, все гаразд. А от найбільша дискусія станом на от вчора-сьогодні – це стосовно Пушкіна. Чи потрібно перейменовувати вулицю імені Пушкіна, бо він ж все-таки літературний діяч, чи не треба? На ваш погляд, потрібно чи ні? На мій погляд, потрібно. Я вважаю, що Пушкін не має жодного відношення до Луцька. Це російський поет, а ми маємо розвивати українську культуру і все українське або світову. Тому, якби ще умовно Пушкін там жив в Луцьку чи твір якийсь написав про Луцьк, ну теоретично могло би бути. Так, я вважаю, що всі ці російські письменники, бо ми розуміємо, як відбувалася русифікація, радянізація через російську культуру. Чому всюди в нас Пушкін, Лермонтов, Герцен і так далі. Тому що просувалася російська культура, що російська культура – це найвища. І таким чином прив'язувалися. Це частина імперії, маленька частинка, але яка це духовні окови, як на мою думку, маємо змінити. Я ж вам кажу, вулиця Московська теж не підпадала про закон про декомунізацію, але ми зробили такий крок. Так само і інші вулиці, які ми перейменовували. Тобто... А до речі, якщо взяти вулицю Федорова, да, ми теж розглядали, і я ставив це питання на той момент, як я був депутатом міської ради, секретарем міської ради, але я розумів, що це велика вулиця, воно не пройде, буде шалений спротив. Ми йшли шляхом найменше, ми намагалися робити те, що ми можемо зробити. Я розумів, що вулиця Федорова, Боженка, частина депутатського корпусу і значна частина населення ну, не була готова. Тому перейменували такі менші вулиці, де менше людей, де легше поспілкуватися, де не буде такого спротиву. Я, якби була моя воля, я би тоді би ініціював цей процес, але, скажімо, ми змогли зробити те, що ми зробили, а було б добре, щоб наші наступники, які є, це завершили. Зараз для цього є всі умови, лише політична воля має бути. До речі, по меморіалу, я скажу, теж ми це питання обговорювали, щоб його і змінити там 41-45, але і неодноразово писали листи в Київ, бо він на балансі Міністерства культури. Це пам'ятка національного значення. І міський голова, тодішній Микола Арсланович Романюк, каже, без дозволу Міністерства культури я не дам такої команди. Тобто, ну, неодноразово це питання піднімалося. Далі, ми ж не тільки перейменували вулиці, в Луцьку були пам'ятники місцеві, які прославляли
або російську культуру, або комуністів. Це пам'ятки історії місцевого значення, де висіли пам'ятні таблички на них, і вони були в списку, в реєстрі якби пам'ятників, які охоронялися. Наприклад, це будинок, де зупинявся Петро І, приміщення, де жила Паша Савєлєва, вигадана там, напіввигадана радянська підпільниця, будинок, де була проголошена радянська влада в Луцьку, будинок, де знаходився Луцький повітовий революційний комітет і так далі. Це все були, уявляєте, станом на 15 чи на 14 рік, вже Україні було 24-25 років, і ми в 15-му році напрацювали таке рішення, прийняли, щоб зняти ці інформаційні дошки і виключити ці пам'ятки з місцевого реєстру. Тобто, і я думаю, міська рада теж має звіритись, якщо, не дай Бог, може ми щось не побачили тоді, і є ще такі пам'ятки, які ну, ніби охороняються, звичайно, це все їх треба виключити з реєстру, дошки познімати і забути. Наскільки я розумію, Петро І в Луцьку, в принципі, не бував, тому... Ну, навіть якщо бував, ну, це цар, який, якби, знищував Україну, так, і є абсолютно не Путін 18 століття, можемо сказати. А, в принципі, якщо відійти від вулиць, які ще, можливо, в місті є отакі радянські, російські наративи, які продовжують бути навіть зараз? Один з тих – це пам'ятник «Слава праці» біля електроапаратного заводу. Стоїть велетенський дядько, я неодноразово піднімав, мене там критикували. Ну, дивіться, це явно, там він зірку тримає, ну, зірку електро, це пам'ятник радянським робітникам. Я вважаю, що він там абсолютно, на мою точку зору, абсолютно недоречний, це теж колишній комуністичний символ, його б там зняти і там би облаштувати гарний сквер, парк для прогулянок, там велика проспект Відродження, вулиця Рівненська, проживають багато людей. Ну, от вам приклад такого, ну, меморіал, це найяскравіший, тут треба, слава Богу, що міська влада почала діяти. От, меморіал, якби декомунізувати, зняти ці всі символи, оцей пам'ятник «Слава праці», вулиці ці, як кажуть, добити це питання до кінця, і, ну, подивитись по реєстру пам'яток. В принципі, з такого, танк у нас був знятий ще раніше, гармати ті всі, літак був колись на в'їзді в Луцьк з боку Рівного, зняли, тобто, в принципі, не так багато лишилось. А якщо говорити про цей, от, що ви кажете, можна зорганізувати сквер біля електроапаратного, так. Це все, то так здається, що ніби не знають, що зараз з тим робити. Бо і не доглядають, і не зносять. Ніби якось очікують якогось кращого моменту, чи щось таке. От воно якось в такому стані перечекання, напевно. Знову ж таки, сьогодні, чому це так? Ну, влада зайнята, я зрозуміла, влада зайнята більш важливими речами. Щоденне функціонування міста, податки, надходження, критична інфраструктура – це правильно. Чому я і кажу, що міський голова не може за всім слідкувати, і було би правильно, щоб, так як Микола Федик, який раніше займався перейменуванням вулиць, зараз служить в Збройних силах, наскільки я розумію, треба когось іншого, кому міський голова буде довіряти, хто це все систематизує, принесе і скаже, давайте тут такий крок, тут перейменовуємо, тут зносимо. Тобто напрацювати таку картину остаточної декомунізації, дерусифікації Луцька. Там, кажу, навіть, я думаю, за півроку, якщо попрацювати, це все можна зробити. І пам'ятник знести. Ну, пам'ятник той недоречний, я вважаю, абсолютно. В 62-му році поставлений. От, стоїть, показує рукою кудись. Гаразд. Ви сказали про підходи, які ви використовували в перейменуванні вулиць. Зараз активно, знову ж таки, в соціальних мережах обговорюють, чи варто там називати вулиці імені Миколи Романюка, імені Кривицького. На ваш погляд, чи це доречно? Я думаю, що це доречно. Якщо є більшість депутатів і міський голова на це пристають, якщо вони вважають. Тобто ми також називали, ну, наприклад, вулиця Василя Моїсея, деякі вулиці назвали іменами загиблих наших воїнів. Тобто, ну, чого? Якщо це були сучасники, люди, які зробили подвиг або внесли значний внесок в розвиток Луцька, той самий архітектор Метельницький, от у нас був приклад, це ж людина теж, ну, нашого віку, скажімо, яка ще нещодавно жила, Хурсенко, той самий В'ячеслав. Абсолютно нормально, я вважаю. Можливо, у вас є ще якісь ідеї, як можна перейменувати вулиці, які ще не зреалізовані? Я думаю, депутати в нас розумні, міські голова, вони розберуться. Тобто зараз це їхні повноваження, скажімо, їхня каденція. Була наша каденція, ми бачили так. Хоча в нас це все було в дискусії, тобто ми деякі вулиці сперечались, деякі вулиці пропонувались депутатами.
Хай думають, я думаю, що, але думаю, що цю роботу варто завершити. І ще запитаю про один механізм, ніби громадський, але все одно владний. Бачу, що петиції реєструють про перейменування тих чи тих вулиць, наприклад, Конякіна на Героїв Маріуполя, якщо я не помиляюся. До речі, хороша ініціатива Олександра Старінчука, наскільки я пам'ятаю, він це зробив, я підтримую, це було би нормально. До речі, ну, умовно, ще й вулиця Потапова в Луцьку. Це радянський генерал, який нібито звільняв Луцьк. Але просто розумієте, ну, влада і депутати мають визначитись. На мою думку, ніякого звільнення в 44-му році не було. Це була окупація друга. Тобто, одніми окупантами були німці, другими окупантами були радянські армії, яка окупувала Луцьк, тільки тепер вже з боку радянської влади. Тому я вважаю, що ці всі так звані герої мають відійти. Ну це, розумієте, все одно, що десь би в Росії, наприклад, якась вулиця в Москві чи в Пітері називала іменем Паулюса чи Герінга. Ну, а в нас називаються радянськими воєначальниками. Немає їх бути. В нас є свої герої, загиблі в АТО, герої Небесної Сотні, до речі, з Луцька 4 людини. От, так що... Але от якщо повернутися до цих петицій, хочу вас перепитати. Ну це механізм, звернення так, уваги. Що далі? Далі влада розглядає і на неї дає відповідь. Тобто, якщо вона петиція набирає 300 або більше голосів, влада її зобов'язана розглянути, дати відповідь. Ну, тобто, петиція не є обов'язково для виконання, вона просто фокусує увагу влади на якійсь проблемі, за яку громадяни підписалися. Так? Тобто, це можливість звернути увагу. Звичайно, влада може відписати, що воно не на часі, або навпаки відписати, ви молодець, ми беремо в роботу. Але таке варто робити промоцію в інтернеті. От. Ну і знову ми повертаємося до політичної волі, тобто якщо вона є, то петиція так, буде на розгляді і все буде абсолютно. В Луцькій міській раді зараз є влада, у влади є більшість і влада, якщо прийме рішення, може провести будь-яке рішення в межах чинного законодавства. Це цілком є повноваження міської ради і вона при бажанні легко може це зробити. І може вже там, нехай не за місяць-два, але можливо скажу, за місяць-два на сесію винесуть те питання, якщо це можливо, але зважаючи на те, що ще комісії я вважаю, що розгляд... якщо комплексно із пам'ятником і ці всі 100 вулиць, це десь півроку роботи. Якщо півроку попрацювати, може поступово там по 10-20 вулиць, ну за півроку можна це зробити, тільки треба зайнятися. І вулиці і Конякіна, і Пушкіна в Луцьку вже не буде. Дай Боже. Дякую вам за цю розмову, дякую, що погодились, доєдналися сьогодні до неї. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Сергій Григоренко, це колишній заступник Луцького міського голови, колишній депутат Луцької міської ради. Дякую, що були з нами по той бік екрану. Залишайтесь 12-м каналом, у нас лише достовірна інформація.